Доброго ранку, шановні телеглядачі. Розпочинаємо новий інформаційний день. У студії ведуча Ольга Нісм'янова. 76 викликів на номер 102 надійшло у Хмельницькому в ніч з 31 травня на 1 червня, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції в області Ірина Яцкова. Більшість із викликів стосувалися порушення тиші і розпивання алкоголю у громадських місцях. Було зупинено 3 водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. На перехресті проспекту Миру та Панаса Мирного патрульні помітили автомобіль, що порушив правила дорожнього руху. Окрім ознак сп'яніння, у водія поліціянти помітили, що реєстраційні документи на машину мають ознаки підробки. Для встановлення усіх обставин на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Загалом патрульні зафіксували за ніч 57 випадків порушень правил дорожнього руху. Надзвичайних подій у місті не трапилося. 3 хлопчиків і 4 дівчаток народилося минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі, розповіла чергова акушерка закладу Ольга Нога. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 700 грамів. На чергове засідання англійського розмовного клубу запрошують сьогодні хмельничан. Зустріч відбудеться у центрі «Вікно в Америку», що діє в обласній науковій бібліотеці. Як повідомила співорганізаторка заходу Світлана Каретун, гостям запропонують переглянути комедію англійською мовою Льва Шрайбера «І все освітилося». Початок перегляду о 17-й, вхід вільний, захід розрахований на 1,5 години. На Велодень 2018 запрошують хмельничан 3 червня. Захід організовує громадська організація «Критична маса». Її голова Віталій Поліщук розповів, що цьогорічний заїзд очікують 1000 учасників. Велолюбителів чекають 3 червня об 11:30 біля кінотеатру імені Тараса Шевченка. Це стартовий пункт заїзду. Ми стартуємо о 12 годині від майданчика біля кінотеатру Шевченка. Їдемо вулицями Проскурівська, Шевченка, Кам'янецька. Ми обирали маршрут центральними вулицями міста, щоб було поменше підйомів, щоб було більше правих поворотів, а не лівих. Ми фінішуємо в парку Чекмана. Там буде цікава конкурсна програма і для дорослих, і для дітей. Буде цікаво провести час, буде розіграш призів. Нагадаю, велодні в обласному центрі організовують з 2008 року. Перший з них зібрав менше 20 учасників. У 2017 році участь у велозаїзді взяли близько 700 учасників. Хмельницький та Кам'янець-Подільський приєднаються до всеукраїнського забігу «Зелена миля-2018». Він стартує сьогодні об 11 годині одночасно в усіх регіонах країни. Участь у забігові візьмуть студенти, викладачі та керівники вищих навчальних закладів області, розповіла начальник відділу обласного відділення філії комітету з фізичного виховання та спорту Міносвіти і науки України Тетяна Бойко. У Хмельницькому очікують на 600 учасників, у Кам'янці-Подільському – близько 300. Реєстрація бігунів відбуватиметься з 10 до 10.30. Забіг має відбуватися у нас в двох місцях нашої області. Перший – це спорткомплекс «Поділля» в місті Хмельницькому, ну, стадіон, бувший стадіон «Поділля», а також Кам'янці-Подільському національному університеті на стадіоні. Миля, якщо перекласти її в математичний вимір, то виходить 1609 метрів без урахування часу. Тобто це в нас іде на виконання указу президенту про схвалення стратегії, національної стратегії «Рухова активність, здоровий спосіб життя, здорова нація». Наша кореспондентка Світлана Русіна буде стежити за забігом у Хмельницькому. Тож подробиці дізнаєтесь від неї у денних випусках новин. На тепер це все. Нагадаю, наступний випуск новин о 8 годині.